Українська флора і фауна неймовірно багата сотнями тисяч видів і підвидів сьогодні під загрозою. У розпалі сезон спалювання сухої рослинності. Палає наразі скрізь – на городах, подвір'ях, узбіччях доріг, на полях, луках. Місця, де за допомогою вогню нищать суху рослинність, усій одразу навряд чи перелічиш. А от підрахувати шкоду, яку завдає таке облагородження територій, легко і просто. По-перше, разом із флорою горить і фауна. При спалюванні сухої рослинності випалюються, попадають корисні комахи, попадають мілкі звірі, можуть попадати і птахи, тому що зараз вже птахи прилетіли і почався, по суті, сезон, коли птахи шукають місця, де можна гніздитися. Від вогню страждає не тільки фауна, людське здоров'я також під загрозою. Адже із димом від міні-пожеж в повітрі літає ледь не уся таблиця Менделеєва. При згорянні однієї тони рослинних залишків у повітря вивільняється близько 9 кілограмів мікрочастинок диму. До цього складу відносяться пил, оксиди азоту, чатний газ, важкі метали та низка канцерогенних сполук. Тліючому без доступу кисню листя виділяється бензопірен, здатний викликати в людини ракові захворювання. Крім того, з димом у повітря вивільняються діоксини, одні з найотруйніших для людини речовин. Від них купа болячок, дихальної системи і навіть рак. Вітер розносить дим в різних напрямках і, як наслідок, люди в населених пунктах страждають якраз від забруднення атмосферного повітря. Бензопірен викликає ракові захворювання. Інші – це можуть бути і астма, в принципі, приступи астми. І це далеко не вся шкода, яку приносить прибирання вогнем. Випалена на полі земля стає менш родючою, констатують аграрії. Раніше, щоправда, побудувала геть інша позиція. Палили, аби покращити врожай, адже попіл вважали природнім добривом. При спалюванні ґрунту вивільняються певні речовини, які потім надходять в ґрунт в якості мінеральних добрив, це в першу чергу калій. Але зараз, крім того, що вивільняється цей калій, виходить руйнація ґрунту, це в першу чергу міняється аерація ґрунту, значить не потрапляє повітря в нижні шари, спалюється органічна речовина, гумус. Тому, в принципі, спалювання ґрунту приводить до зменшення родючості ґрунту. А ще неконтрольоване горіння може призвести до масштабного лиха. Відтак самовільне спалювання сухої рослинності заборонено законом. Відповідальність не кримінальна, адміністративна. Передбачає штраф від 850 до 1190 гривень для юридичних осіб і від 170 до 340 для фізичних. Утім, зважаючи на масовість явища, фінансова відповідальність наших людей не лякає. Оксана Чушкіна, Володимир Паламар для інформаційного випуску.